Дорогі брати і сестри, це свято Воскресіння затьмарене для вас війною, яку переживає не лише Україна, а й уся Європа, бо в серці Європи сьогодні проливається кров українських захисників батьківщини, невинних мирних жителів, жінок, дітей і старших. Я знаю, що багато з вас не може сьогодні зустрітися зі своєю родиною за святковим столом. Це свято Великодня ви зустрічаєте не у власних домівках. Але хочу запевнити вас, що в таких обставинах ще більше проявляється Божа любов через руки тих, які зустрічають, через тих, хто відкрив двері свого дому чи обійняв вас допомогою. Я запевняю вас у невимовної любові Бога до вас і в тому, що Україна чекає на ваше повернення. Ми надіємося і молимося щодня про мир на нашій землі, щоб ви могли повернутися. Я хочу подякувати нашим польським друзям від імені кожної українки і українця за вашу гостинність і турботу. Воскресіння Господа для нас – знак того, що життя перемагає смерть, що світло перемагає темряву, що правда обов'язково переможе. Христос воскрес, воістину воскрес!